Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. «Пори року» – так називається колекція ляльок цієї майстрині, яка вже у нашій студії. Зустрічайте, Наталія Курпай. І Наталія Курпай прийшла до нашої студії. Вона не просто майстриня, а народний майстер України. Вже на сьогодні майстер-фельдмейкер і майстер, який виготовляє таких чудових ляльок. Ми з вами вже знайомі, ви приходили до нашої студії, але ось таку колекцію ми не могли не показати. Просто неймовірна зима, весна, літо та осінь. І ми сьогодні будемо говорити не лише про цю колекцію, а й про те, що вже у вас дві персональні виставки відбулись, і можна вас цим привітати. Вітаємо. Дуже дякую. Пані Наталія, ляльки – це вже зараз для вас не просто хобі, як було спочатку, а це вже така дуже насичена робота. І для того, щоб зробити одну ляльку, вам доводиться прочитати історію, вивчити усі, все, що в неї було в цій ляльці. Ті мотиви, які заставляли жінок носити головний убір, наприклад, такий. Чому вони носили довгі сукні, чому в них були такі сорочки, чи були вони вишивані, чи були ткані, чи які. І все це ви вкладаєте в кожну з лялечок. Ось такою стала робота у народного майстра. Я знаю, що це дуже важко. Як ви в цьому році впорались, і чи можете ви сказати, що успіх таки був, прийшов? Знаєте, цей рік був дуже-дуже насичений на події, на гарні події. Це були всеукраїнські виставки, це були міжнародні виставки. Була неодноразово лауреатом першого ступеню, міні-гран-прі отримала. Саме таке головне, сама головна подія – це дві персональні виставки. Це дуже, якось так, скажімо… Зворушливо, але це таке… Гарна, дуже гарна подія. Я пишаюся, що все дуже добре, гарно пройшло. Перша виставка була у моєму рідному містечку, де я народилася, де пройшла моє дитинство та юність. Це місто Павлоград в краєзнавчому музеї, історико-краєзнавчому музеї. Знаєте, все якось так пройшло, ну, як по-домашньому. Тепло. Тепло, дуже тепло. А вас там всі вже ще пам'ятають? Ну, трохи пам'ятає хтось, да, хтось ні. Ну, там багато друзів, подруг моїх, які прийшли, підтримали мене в цей такий день, значимий для мене. Тут нещодавно закінчилась, у Дніпрі нещодавно закінчилась виставка. Я теж дуже вдячна всім, хто долучився до неї, хто… Ну, Прийшли, підтримали Наталі, мене. А скільки було експонатів там? Ну, я маю на увазі, ось ляльки ви представляли. Ляльки. Чи скільки ляльки? Чи щось іще може? Бо у вас дуже багато робіт. Ви займалися і войлоком, я знаю. Ви дуже багато зробили суконь. Там у вас є чим похвалитися. І ляльки, це вже потім вже так сталося у вашому житті, що ви перейшли на ляльки. І так якось вони дуже влучно потрапили до вас. Чи ви до них, я не знаю. Ну так, таке з'явилось поєднання. Лялька у стилі такому гарному, вишукана, українська лялька. І якраз з цим можна вже показати себе, з таким надбанням. Скільки було лялечок представлено? Лялечок було представлено 49. Угу, це достатньо багато. Так. Це вже за скільки років ви зробили? Це тільки третій рік. Угу. То ви плануєте продовжувати цю роботу, так? І валяю, і ляльки роблю. Угу. Так. Ми можемо тепер потихеньку знайомитися. Давайте почнемо з зими, мабуть, так? Так. Можемо підняти і показати ближче. Так, охайна, білосніжна зима. З кулькою такою, угу. Так. Це в неї що? Кулька. Кулька. Зимова кулька. Зимова? Із снігу? Так.
Валяна кулька. Валяна з вилоку. Видно, так, що на ній тепле вбрання і така вона вся білосніжна. Але ж, знаєте, як в українському стилі білий колір, він не завжди був таким білосніжним. Хоча жінки намагалися вибілювати тканину, але прати, не виходило. Прали, що вони тільки не робили, але от такого прям білосніжного не було кольору. Ви дуже тут добре поєднали саме такий білий колір, дуже холодний, з теплими кольорами, які притаманні були українським дівчатам, коли вони носили такий фартух, чи це була блуза, наприклад. Вони носили сорочки, дуже тонкі, м'які, гарні вони були, але ніколи не могли досягти от саме такої білосніжності. Прям такої, яку от зараз ви показуєте, але тут, мабуть, підкреслено зимовий образ цієї ляльки. Так, да. Що ви вкладали ще? Розкажіть от трошки про неї, познайомте нас з... Це перша була лялечка, зима? Чи з якої ви почали? Почала з осені. Ага, цікаво. Так, бо ми з дівчатами проводили ляльковий осінній бал, присвячений осені, і почала робити осінь. Тоді зробила зиму, але зробила в валяному бранні. І ви знаєте, вона дуже гарна. Ну, вона зовсім інша. І я зрозуміла, що мені треба робити, щоб конструкції, одяг, він був однаковий, але відрізнявся по кольорам і, ну, можливо, волосичкам, ті аксесуари, які там давати лялечки, да? Щоб це було видно, що вона... Ну, одного стилю вони всі. Зрозуміло, що це ж колекція. Звичайно, вони можуть бути одного стилю, але відрізнятися за кольором, вбранням і взагалі, щоб зрозуміло було одразу, що це зима, весна, літо та осінь. Так. А тут дуже можна довго розглядати її основу, цієї ляльки. Зроблена вона без очей, без губ, взагалі нічого обличчя на обличчі чисто немає. Тобто це тільки силует і все. А чому саме так? Чому ви своїх ляльок не наділяєте посмішками? Ну, це народна лялька. Можна зробити вузлову лялечку, можна зробити ляльку-мотанку, намалювати очі, намалювати носика. Але я не використовую. Я пробувала робити такі лялечки, на семінарі робила такі лялечки. Але в своїх я використовую або чисте обличчя, або такий невеличкий якийсь класичний крестик. Угу. Ви знаєте, тут я просто не просто так запитала, бо справді народна лялька якраз такого періоду, коли вже почали виготовляти їх не просто як мотанок, а трошки додавали їм вже аксесуарів, чогось іще такого, вона і такою і повинна, мабуть, бути. Так? Ну, зараз вона сучасна. Так, у вашому так. стилі вона авторська. Тобто так. це не повтор чогось когось. Це так, як ви бачите. І сучасне поєднує, і минуле, так. вкладаючи в себе. А сучасного що тут є такого цікавого? Сучасного? Сучасного, ну, мені кажеться, та шкулька. Так. Так. Дуже гарний, от мені дуже подобається той візерунок, ну, от сама в неї така ковтинка, так, і в поєднанні з фартухом, такому дуже гарному, такому класичному варіанті, коли рукав зроблений за класикою, але ми бачимо опушку, яка підкреслюється якраз таким зимовим образом. Ми можемо сказати, що цій дівчині холодно вже не буде. Вона зігрілася, вона в теплому такому, як не то кожушок, не то щось таке тепле, дуже гарне. Носили наші жінки, але носили вони не білого кольору. Це так. все було темне, це все було з натуральних матеріалів. Переважно це там овчина була, щось таке, от таке міцне, цупке, щоб гріло. Ті склади, наприклад, ті, що от заклала я у фартушок, заклала в юбочку, да? В спідничку, ці склади теж були раніше, в минулому, на одязі у жінок. Я теж їх, ці колекції, повністю от зробила зі складочками на спідничці і на фартушці.
вам так кличуть ця лялька, мені здається, що вона якось перекликається навіть з вашою сукнею чимось. Дуже гарно, так, так якось в образі ви в одному. Можна ближче, так? Можна розглянути цю лялечку. Бо коли дивишся так подалі, то це одна справа, а коли ти бачиш її десь зблизька, то ти можеш розуміти, що настільки охайно все це зроблено. І що мене просто дивує завжди, це отака ваша охайність і обережність у роботі. Тут ви бачите, що внизу, ось тут, такий подол самої сукні і нижньої спідниці, вона вишита, вона така от ажурна дуже. Мережа. Як мережевна нібито. Це просто дуже гарно виглядає, і коли ми звертаємо увагу на деталі, а у таких лялечках це, мабуть, перше, на що звертаєш увагу, бо її можна розглядати дуже довго, то ми бачимо, що така лялька заслуговує на увагу. І це волосячко теж, а м'якеньке таке, гарне, це нитки якісь? Це льон. Льон, угу. Тобто все 100% матеріал натуральний, тільки натуральні тканини. Ось так ця лялька виглядає. Ну, кулька – це просто, я не знаю, дуже гарно. Для зими, для зимової лялечки є така кулька. А якого вона віку? Ну, от скільки їй років, на ваш погляд? Вона молода, так? Молода, так, бо в неї не покрита головка, угу. Без хусточки. Це ну, так, 18-19 років. Ну, мабуть, десь так. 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 Ну, така от зима, надзвичайно гарна, молода дівчина, зима ще трошки холодна, звичайно, такою вона і повинна бути. Ось таке зображення гарної, неймовірної зимової ляльки. Так, це перша лялька з усієї колекції Наталії Курпай. Наступна, це вже весна. Весна. Так. Гарненька о, така. О, яка, в неї вже квіти з'явилися, так. Такий кошик чудовий. Зима вже з такими дуже спокійними тонами, зелений колір в поєднанні зі світло-зеленим дуже виглядає гарно. І волосячко, звісно, що волосячко, так. В неї вже таке стає трошки русяве, вона така, знаєте, як із казок таких от. От. І теж ви повторюєте елементи одягу, це спеціально ви шиєте для кожної ляльки. Так, так. Угу. Підбираю тканину, шию, заказую тканинки. Угу. Наприклад. А тканини теж, якщо натуральні, так, то вони їх фарбують в кольори, які більш мають природний колір. Так? Ні. Чи не завжди? Те, що стосується спіднички, то я підбираю, купляю тканини. А кофточки, ось фартушки в них, це замовляю тканини. Ну, вже такі, що плетені, в'язані, чи можуть бути ткані навіть, тканини. Для того, щоб, ниточок. Так, з ниточок ткані, для того, щоб підкреслити, що все це зроблено руками, не за допомогою машини. Ось така весна, теж ближче будемо розглядати зараз. Бачите, як треба дивитися і тримати цю ляльку. Тут ще й треба знати, якою потім ця лялька може бути після того обережного ставлення, бо ви ж розумієте, що кожна складочка тут виважена, прикріплена, тут пришита так, щоб ця лялька стояла і щоб ніхто її більше не зрушував з місця. Так? Тобто це ляльки не для іграшок, звичайно, ні. Це колекція народних ляльок, от таких от дуже гарних. В неї, нібито, знаєте, зібрані ті перші квіти, які з'являються навесні. Жовтий колір, білий колір і такий кошик дуже гарний. Соломки плетений, да, це наш майстер. Теж плетено все? Так, Запоріжжя, наш майстер, який в спілці, в об'єднанні в нас, Дніпровському. Так, я в нього заказувала цей кошик. Нічого собі, для ляльок. Ви собі уявляєте, наскільки це цінні, ці от ляльки з цієї колекції, наскільки вони цінні? Бо все ручна робота. Ось ця спідня блуза, спідня, вона теж сплетена вручну. Оці всі, які ви бачите, візерунки, це все вручну. Навіть кошик вручну зроблений. Сама лялька тут зроблена повністю, весь її образ Наталія створила для того, щоб ми зараз милувалися, побачили цю колекцію. Внизу ми бачимо підкреслено це все дуже гарною мережевною такою стрічкою. Весь образ вишуканий. І мені теж здається, що вона молода. Молода. Немає такого віку в неї вже дорослого. Теж молода, гарна дівчина, весна.
Так, давайте ми її поставимо і подивимось іще дві, бо час спливає, а хочеться показати ближче вам і познайомити з цими лялечками. Літо, це літня. Літо. Вона вже така насиченого одяг, насиченого кольору червоного, з капелюшком від сонечка. Так, дуже красуня. Гарна капелюшок, красуня. І хоча така коса у неї з'являється, як у жінок, які вже, можливо, заміж вийшли, так? Але все одно вона не виглядає у віці в якомусь. Вона молоденька. Дуже молода. Така вишукана леді. Я не знаю, як ви так можете створювати таку красу, адже і сама вона модною з такими аксесуарами виглядає, витонченою, вишуканою. Капелюшок теж в'язаний вручну, видно вже це все. Ну, пані Наталі, я навіть не буду запитувати, бо я знаю точно, що все зроблено вами для того, щоб показати, що це можливо, можливо руками досягти ось такої довершеності образу. І що ще мені дуже подобається, що немає там, наприклад, якісь буси можуть бути, так, прикрашені, чи там якісь ще аксесуари, тут нічого немає, все дуже гарно. І ці аксесуари не потрібні. Ну, ті, які взагалі могли би, наприклад, підкреслювати як український образ, можливо, так? То кисники не використовуються, коса просто заплетена, і дуже гарний образ у неї вже є. Червоний з сірим, так? І жовте таке от дуже гарне волосечко. Це теж нитки натуральні. Льон. Льон, так. Все льон. Так, і остання лялечка, яка вже починала колекцію, ось цю, осіння. У неї є тут грибочки, шишки, якісь ягідки у кошику. Горобиночка. Горобина, збирала вона. І ось так ця лялечка теж виглядає. Бачите, вже теплі тони з'явилися, сукня пошита з дуже гарними ось такими з хвилями, так, з закритими. І сам образ схожий на той, який вже зробили ви зими, весни та літа. І осінь, мені здається, що вона ще якась більш іще вишуканіша. От якась вона, не знаю, насичена. Вже з'явився один кисничок у неї тут маленький, так, стрічечка оранжева. Але він теж дуже гарно доповнює цей образ. І от такі оранжеві, зелені тони з'являються легкі, спокійні і дуже виважені. І гарна в неї зачіска, ось така. І теж молода, пані Наталі, вони всі молоді, всі такі гарні молоді дівчата. І наостанок, от хочеться почути від вас, от в завершення сказати декілька слів про усю цю колекцію. От що ви хотіли вкласти, можливо, ваше бачення якесь всієї роботи, яка от зараз отут от нас представлена? Всі вони охайні, всі вони гарні, кожна по-своєму, скажімо так. Пори року – це те, що ми проживаємо, саме люди, так? І намагаюся в кожній лялечці, створюючи, більше мені подобаються композиційні ляльки, це коли їх декілька, тоді можна передати історію. І саме це ми проживаємо, саме це наша історія, і це історія моїх ляльок пори року. Ну, це супер історія така, як народного майстра, який вийшов вже на дуже високий рівень. Пані Наталія, я за вас дуже рада, знаєте, коли ви до нас приходите, у нас з'являється можливість насолодитися цією красою, подивитися на дуже вишуканий стиль, на образ і знати, що українські жінки, вони такі найкращі. Це точно. Тому дякуємо вам. Приходьте із задоволенням. Будемо чекати вас ще у нашій студії. А ми зустрінемось за декілька хвилин.